На Личаківській 259 продовжують демонтовувати нову будову. Сьогодні сюди залучили багатотонну техніку, аби вже до Великодня повністю знести будівлю. Знесення семиповерхівки триває вже більше тижня. За цей час демонтували всі вікна, знесли покрівлю та останній поверх будинку. Наверху працює так званий екскаватор-руйнівник, який поетапно і буде опускатися донизу. А це велика 26-тонний екскаватор, який сертифікований, працює. Для чого він саме призначений? Для руйнування несучих конструкцій. Коли вже ми отримали рішення на знесення, вона служба зайшла на об'єкт до початку виконання будь-яких робіт, було залучено ліцензованих осіб, які провели обстеження даного будинку і надали висновки щодо технічного стану. За результатами такого обстеження було виявлено, що і фундамент будинку, і основні несучі конструкції мають значні пошкодження. Тобто в самому жахливому стані є один з таких будинків, який зараз є похиленим, є аварійним. І з критичним експертом було надано висновок, що даний будинок не може в подальшому експлуатуватися. Ми прийняли політичне рішення, що цей будинок має бути знесений, тому що він збудований з порушенням всіх норм чинного законодавства. Пройшли горнило судових засідань, приступили до виконання робіт по демонтажу цього будинку. До Пасхи все має бути виведено під ноль, все має бути зачищено, оскільки ми витрачаємо зараз бюджетні кошти на демонтаж цієї будівлі. Ми будемо мати наступний позов до власника цієї земельної ділянки. Я думаю, що ми відсудимо цю власність. Кошти, які будуть витрачені на знесення даного будинку, будуть стягуватися з боржника. Відповідно, буде звертати стягнення на кошти боржника, на рахунки боржника, на рухоме, нерухоме майно боржника. І в подальшому будуть відшкодовані повністю витрати, які понесло ДАБІ на авансування витрат для знесення будинку. Як повідомив начальник управління Державної виконавчої служби управління юстиції у Львівській області Юрій Сало, на Львівщині є близько 40 проваджень щодо знесення самобудів. Однак це перший випадок не тільки в області, але й в Україні, коли відбувається знесення такого багатоповерхового будинку. Оля Дейнек, Анатолій Киричук, ЮАЛЬВІВ.